те, заради чого зараз я сюди йду, це безкоштовний фітнес-зал. Вирішила дарма час не втрачати і зараз оцінимо, що там є. Наш перший день підходить до кінця, зараз буду приймати душ. Покажу вам, що у нас тут є в наборі. Це ми привезли. Мило, гель для душу, шампунь. Крема для тіла немає. Але, в принципі, і так нормально. Я взяла свій. I can name a couple ways, maybe this shit might go. You just might forget that this was what you're getting hyped for. Limit lighting through the day, soon I'm in that guy who needs someone who's sweetened up, won't shoot to make that high low. And it's such a difficult life, running over Billy and Andrew. And if it was difficult, you gon' need a Billy and Ми приїхали в Golden Spa і зараз підемо в хамам і на масаж. Що ж, на жаль, не можна було знімати в спа-салоні, але це було просто неймовірно, це було просто незабутнє. Зараз вам розкажу, які були там процедури. Спочатку нас завели у звичайну сауну. Ми там попарилися декілька хвилин, можливо 10-15, скільки хочете, ви вилазите. Далі вас ведуть на очистку. Там вас натирають мочалочкою, яка дуже-дуже шкребе вас, так дуже хороша. І ви відчуваєте ці скатки різних пилу, бруду. І далі вас запінюють повністю, беруть таку мочалку, яка має форму мішечка, її намилюють, її надувають ось так повітрям, і на вас всю пінку, яка утворюється, просто змивають. Далі на вас розмазують, і це реально дуже-дуже круті емоції і відчуття. Що ж, далі ми пішли в джакузі, побули там було декілька навіть функцій, можна було пересідати, це взагалі круто. І після того нас завели на диванчики, дали халати, вкрили, зробили чай, я взагалі була в шоці, і зробили маску з глини. Після того ми пішли, змили маску, там є душ, якщо хоче під час сауни охолодитися. І далі нас повели на масаж. Масаж це було просто. Мені вправили всі суглоби, я відчуваю себе оновленою версією. Дуже щаслива, дуже рада, і молоді дівчата мого віку роблять ці всі процедури. Але по них видно, що вони дуже сильно втомились, і я їх розумію. Тому чогось такого сильного я не требувала від них. І після того ми вже пішли передіватися, фен є, все є. Окремо дівчачі роздівалки, окремо хлопчачі. В общем, дуже рекомендую вам піти, дуже це. І так, наша вечеря – це перегрівка, паштет, макарони, трошки салата, це солодке. Ми приїхали у парк Голлівуд, просто подивитися, зараз запускають сюди. І він працює тільки ввечері. Кажуть, що тут туристів мало. I really wanna kiss her. 7 hours till I see her. So I'm rolling up a swisher. Chillin' with the homie Gabe. Asking me when you gonna settle down and date. Said I can't, but I'm not even mad. Cause I'm having sex. Breakfast. I'm having sex for breakfast. Sweat away. Who it is the best. І так, що можу сказати, те, що температура вже поступово піднімається, хоча вітер і є до цих пір, я переділа футболку. Зараз ми їздимо по тих самих місцях, що ми були, на Old Mark. Їздили також в дві мечеті. Ми навіть просто не виходили з автобуса, тому що ми вже там були. І взагалі ця екскурсія по місту влаштована для нас, тому що ми їдемо заради музею Тутанхамона. Взагалі
Готель пропонує дуже багато різних поїздок, так само як ми вчора були в СПА, це також все організовується і нашим готельним гідом, в екскурсії по місту і так далі, тому подібне. I'm having sex for breakfast. Swear to way you do it is the best. She pulled me by my necklace. She biting on my neck. Hey, reckless. Зараз ви будете просто в шоці. Ну, може і не в шоці, але я вам зобов'язана це показати. Так, це зображення жінок. Ви подумаєте, що я вам це показую, все. Тому що, просто подивіться, в них є живіт, в них є бедра, груди. І веду це я до того, що колись так було справді не те, що модно, але так вважалось, що ти справжня жінка. І зараз ми всі намагаємося худнути, але навіщо? Тому що справжня краса, вона в душі, а не в тілі. Downtown we let it go. Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands, your bones. Loose up, we break the scene. One step deep as you fall to me. Нарешті повернулася, мені сподобалася екскурсія, незважаючи на те, що я вже була багато де. Сьогодні на обід в мене крем-суп, овочі, лазаня, чи що це, м'ясо, курка і хліб. Це лізе на обід. Ми нарешті пообідали. Я так наїдаю, що мене потім нудить. Чисто українка. І зараз хочу вам детальніше показати, що я купила своїм друзям і собі в тому числі. Зволожувач повітря, як я казала, взяла з собою. Так, купила я 3 коробки цукерок, мед, цукерки з манго, ось таку річ. Трубочки пішли у подарунок, 2 такі. І це халва інжирна. Як я і казала, все йшло набором, ось цей магазин. Пливемо на яхті. Я вам покажу, наскільки вистачить моєї пам'яті, що всередині, що ми будемо робити. Тому не переключайтесь. Сьогодні 1 лютого 5.16 ми збираємося на літак. Він буде у 8.45. You say I got a touch, so good, so good. Так як ми не встигаємо на сніданок, нам видали з кухнею. Потім покажу, що тут є.